У 2017 році вийшла перша поетична збірка Олега Дороша «Сьогодні і завжди». Чоловік каже, молодий автор постає перед проблемою, як її розповсюджувати через інтернет, друзів, знайомих. По-перше, немає програми підтримки книговидавництва, як такої, саме міської. Є обласна підтримка книг, Миколаївська книга називається, але вона така, ну, як на мою думку, надто обмежена в своїй, тобто, в своїй можливості якось і презентувати читачам миколаївським. Тобто, а такої масштабної програми, яка би миколаївських авторів підтримувала і друкувала, допомагала друкувати, видавати свої книжки, такої немає. То це перша причина. Друга причина – те, що в Миколаєві відсутня система книгорозповсюдження. Ну, це не тільки в Миколаєві, це, по суті, така всеукраїнська проблема. Миколаївський письменник Валерій Гузенко книгу «Рицарі правопорядка» надрукував у місцевому видавництві «Іліон», а «Охотник на шакалов» у харківському видавництві «Діса Плюс». Там дешевле за счет того, що Харків... Там дешевше за рахунок того, що Харків, він традиційно таке місто, де з видавництвами працюють дуже багато і російських авторів, і ось за рахунок цього вони і виживають. Видавництва у нас прекрасні. Це Ірини Гудим, «Іліон». Я навіть не можу собі уявити, як вони виживають. Але вони всіляко намагаються авторів підтримувати. Намагаються формувати такі ціни на послуги, щоб, ну я не знаю, вони, мабуть, працюють не те, що в збиток, а по нулях. І, на жаль, держава на це не звертає увагу. Валерій Гузенко звертався до миколаївських книгарень щодо розповсюдження книг, але йому відмовляли. Автор продає їх через інтернет або на презентаціях в бібліотеках. От ко мені пишуть письма, обращаються. Ось до мене звертаються з усіх регіонів, крім Західної. Ось в Західній табу чомусь. І в основному російською мовою книги розійшлися на ура. Ось так через інтернет виходять на мене, запитують, і я їм висилаю через нову пошту. Ірина Гудим, директорка видавництва Ірини Гудим, говорить, на сьогоднішній день фактично зупинила система розповсюдження книг. Книгарні, які були в комунальній власності, закрилися. Потребність в этом є, необхідність є, у нас є. Потреба у нас є дуже цікаві проєкти, які потрібно було б показувати. Всього лише потрібно виділити невеликі кошти, звільнити книгарні від сплати землі. Це бачення миколаївського депутатського корпусу, дати їм преференції на комунальні послуги і дати їм можливість виживати. Ірина Гудим розповідає, раніше книги миколаївських авторів приймав книжковий магазин «Кобзар», але через ремонтні роботи заклад повернув видавництву понад 100 книг. Я їх виставила у Фейсбуці. Частина з них вже продана, частина у мене лежить до наступного мого виходу, десь у бібліотеку, громадське місце, де я зможу викласти свої книги, показати їх людям. На День міста ми виходимо, продаємо, бо люди бачать книги і вони їх купують. Книжковий магазин «Кобзар» бере на реалізацію книги миколаївських авторів. Тут є книги Дмитра Кременя, Валерія Зотова, Анатолія Малярова тощо. Володимир Дідан, директор магазину, не на камеру розповідає. Через ремонт частину книг віддали видавцю. По його завершенні знов братиме миколаївські видання на реалізацію. У магазині «Книжковий клуб» є книга миколаївської авторки Лії Щеглової. Авторка брала участь у конкурсі, щоб її видання тут опинилося. На нашому сайті є інформація для авторів, є умови, за яких приймаються твори. Ну, напевно, найбільше звертають увагу на ті твори, які можуть бути комерційними, які будуть читатися, будуть продаватися. На жаль, миколаївських видавництв в нашому магазині немає. У нас є книга миколаївського автора Лії Щеглової «Мрія метелика». Ця книга отримала перемогу на літературному порталі «Літнет». У Миколаєві знайти книги місцевих авторів можна у бібліотеках. На жаль, миколаївські книги, якщо ми будемо порівнювати їх загалом за цінову політикою, з книгами України, вони трошки дорожчі, тому що видаються дуже малими тиражами. Тираж книг складає від 100 книг до 500. І, безумовно, один примірник коштує дуже дорого. І не завжди в книжкових магазинах миколаївці можуть придбати ці книги для своїх особистих бібліотек.
Я можу сказати, що взагалі от протягом року для наша організація купляє книг десь на 500 тисяч гривень. І ще зараз вже другий рік працює програма за програмою «Культура». Виділяються кошти на підтримку місцевих авторів. І ми можемо придбати для бібліотек ці книги. Журналістка Інга Хоржевська говорить, познайомитись з миколаївськими творами можна тільки в бібліотеках або на презентаціях. Видати свою книгу дорого коштує. Це не всім по кишені. Проблема в тому, що людина практично не має доступ до книг своїх земляків. І навпаки, земляки не мають цього кола читачів, які живуть з ними поруч. Великі книжкові магазини, мережеві магазини, вони не беруть миколаївських, місцевих авторів, в нашому випадку миколаївських. І, як я вже сказала, залишається шлях такий – бібліотека, презентація, а це обмежений шлях. Тому ми і не знаємо, що серед наших земляків є талановиті автори, є дуже цікаві автори, як художня література, так і краєзнавча література. Все це залишається поза увагою широкого кола. Один екземпляр книги у видавництві коштує від 200 гривень. Залежить від валюти і цінової політики. Зросла і собівартість поліграфічних робіт. Книга стає в розряд елітного продукту, говорить Ірина Гудим. Ніна Булах, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.